Територію Слов'янська і житловий фонд обслуговують 10 ЖЕКів. Перший – один з небагатьох, що належить до комунальної власності. Наразі тут працює 39 чоловік. На балансі ЖЕКу перебуває понад 80 житлових будинків. До зими і опалювального сезону тут готові на 97%. Втім, є проблеми, головна з яких – неплатники. Деякі з них мають заборгованість у кілька тисяч. У нас є люди около 10 тисяч задовженості. На суд скільки подавали, ну, осінення там. Є і по 2 тисячі, і по 1,5, і по 3 тисячі. Звісно, відсюди все йде, ми ж на хозрасчет. Втім, жеківці виходять з ситуації, підтримують належний порядок. Говорять, було б легше, якби мали спеціальну техніку для прибирання сміття і снігу. Вартість одного універсального трактору – 300 тисяч гривень. Самостійно придбати таку техніку ЖЕК не в змозі. Ми за свої средства не можемо, бо у нас гроші копійка в копійку. Що заробили, то ми вложили. Втім, комунальники рук не опускають і сподіваються на покращення ситуації. Перший крок до вирішення проблем зробила громадська ініціатива «Наш регіон», яка придбала для всіх ЖЕКів міста робочий спецодяг. Дякую вам велике за ваш труд, за те, що ви стараєтесь тримати цей міст в чистоті і порядку. Я розумію, не все від вас залежить і, к сожалению, не все ви можете зробити. Але ми будемо старатися вместе сделать этот город чище и красивее.